прогноз погоди на неділю 18 червня. Схід сонця 4 година 54 хвилини, захід 20 година 51 хвилина, місяць у Овні, 24 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 8,3. В Миколаєві був зафіксований у 2004 році, а найвищий – плюс 34,6 у 1975 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 18 червня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода. Вночі та вранці – сильний дощ. Вітер східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня – 756 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 48%. В Миколаєві нічна температура – плюс 14 градусів, а в день – плюс 22 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 17 градусів з позначкою «плюс», а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках «плюс 20, плюс 22 градуси».